В Україні відкрили третій табір для утримання російських військовополонених «Центр-3». Туди вже відправили перших росіян. Про це повідомили у прес-службі державного проєкту «Хочу жити». Там кажуть, що новий табір відкрили через велику кількість росіян, які здалися в полон, а також через те, що Росія блокує обміни військовополоненими. У «Центрі-3» росіяни зможуть працювати, займатися спортом і дозвіллям. У закладі обладнано спеціальні місця для приготування їжі, відпочинку та спілкування з психологами. На території табору також є церква, куди можуть ходити полонені. Ймовірно, це не останній такий табір для військовополонених росіян, який цього року розпочав роботу, кажуть у проєкті.